Можете уявити, вас починають труситися ноги ще здалеку. І коли ви уявляєте, як то все було, і коли той гад стріляв у вашу дитину, то, звичайно, відчуття було таке, як мало бути. Куля висок, селезінка, печінка. Ну, тобто не одна куля. Ми ще цілий тиждень, бо цілий тиждень його невістка шукала. Ми вже не знали, що думати, і як то пережити. І сьогодні немає, і завтра немає, і післязавтра немає. Це дуже тяжко. На цвинтарі говорю з ним. І ночами, коли не сплю. Так що я говорю дуже часто. Я знаю, що він в мене розумний, все зрозуміє. Але я хотіла б йому сказати і хотіла б запевнити, що може в процесі таки ми доживемо до того, за що вони боролись, бо поки що нема того, за що вони боролись. Дай, Жаня. Але вийшло, що їхня боротьба поки що намар. Після смерті сина вона півроку не виходила з дому. Хворіла. Зараз пані Олені 84 і важко ходити, бо пережила дві операції на серці. Та на вибори йде. Вирішила, а може, що буде інакше? А може таки молодь схаменеться і візьме все в свої руки і таки зробить покращення для людей, а не буде ця радянська система і далі продовжуватися, а лише в гіршому стані. Кожних 2 метри зупиняється, важко віддихується, але, каже, не піти не могла. Не могла зрадити сина Володимира, що вірив в Україну і ходив на кожні вибори. Аби зробити нині правильний вибір, жінка читає газети, постійно дивиться телевізор і аналізує. Кожна жива людина помиляється і потім виправляє помилки і живе далі. Але я не думала, що в нас буде аж так, що наші кандидати – це не кандидати, а це можна назвати більшість дегенерати. Тому що такі речі, як можна обливати своїх друзів, своїх знайомих, значить ви сам такий. Матір героя вірить, що змінити долю країни може лише молодь, однак вона має не боятися і здіяти. Я можу прожити рік на воді, на чаї і на хлібі, аби мені тільки показали отак далеко-далеко вогник, що наша Україна таки буде Україною. Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.